Хотел открыть. И просто. Це мене виліжуть. Вас там буде видно. А вступ. Hi guys, welcome back на Алісин канал. Сьогодні у нас трохи мукбанг. І Аліса нас змусила зняти подкаст для вас. Смачний. Тому що я робила. Тому поки вони там сьорбають. За нас, за вас, і за Україну. Я хотіла сказати на Кавказ. Ото одне в голові. Ухилянка. Так, я зараз хопа так і все, і Аліса просто виріже мене. Вона нормально вийде? Так. Да. Розказуй. Значить, я хотіла присвятити весь випуск вестернам, тому що це найболючіша тема. Одна з зрозуміло, що є. Та Боже, достань його, це все. Є. Так, а що? Мені воно на столі було. У нас, до речі, зрада, помілка. Реально зрада. А вже смачно. От мені... Ти кусаєш шоколад? Ухилянка. Я помала. А, мені показали, що ти ще кусаєш. Ти що, я що? Зрадниця і ухилянка. У мене що, шиза? Айда. У нас молочний шоколад. Коли він без нічого. Імба. Значить, зрозуміло, що в нас ще є внутрішні конфлікти в Україні. Але вестерни – це просто найрозумніші люди у Всесвіті, які завжди знають більше, аніж українці, які живуть в Україні. Значить, найперше відео, про яке я хотіла поговорити, це... Відео. Переходимо на Наташу на TikTok. Зрозуміла, що у тебе тут рекомендація. Ось під цю пісню Happy House Western виклав відео. Типу, побачив відео з Happy House в Україні, де в задньому дворі бомби. І купа людей прокоментували, а що щодо Палестини. І, типа, I'm genuinely so disgusted, типа, я, типу, коротше, огидна. А, так я думаю, тут хуй... Ні, тут... навпаки. А чого тоді лайк? А, це ж мітик. Ну, постав лайк. Ви бачите, на цьому вже півмільйона лайків. І якщо ви зайдете в коментарі, тут реально, ось, оці... Це я б думала, чи ти? Друзі. Ну, це твій телефон. Та я і заплюнула, кажу. А. Це твій телефон. Коротше, так, тут українські йдуть. Ну, у мене, о, це автобежний доступ так. До коментарів. Так, бо тому що там реально... Мені ось, у мене... Ось, там... далі пішли англійські коментарі. У мене, що, звичайно, все українське, бо я не ухлян, не дивлячись на мілку. Цей. І у мене показує спочатку український коментар. Так, це у мене так само. Да? Ну так я і не листаю у цю ху**. Так через те, що я знаходжусь в Україні, мені спочатку показується український коментарі. Просто на той момент їх ще було не так багато, бо я це відео ще давно зберегла. Звісно. Коротше, я хочу взагалі записувати відео. Щось буде... Ні, записується. Бу-бу-бу-бу. Боже. Значить, і ось тут якраз я була дуже шокована побачити нормальні вестернські коментарі. Ось реально нормальні, де люди усвідомлюють, що це ненормально порівнювати війни. Що вони пишуть, от я там, хтось написав отак, хтось написав отак, і вони всі ну реально шоковані. О, тут просто да? Ботики ще не налетіли. Да, реально. Да. А потім налетіли ботики, і автор обмежив коментарі. Не молодець. Пишуть, перестаньте порівнювати. Фрі Палестін. Ой, шоколадає. Скажи веру. А що по кіпопу? Ви знаєте, кого вони підтримують? Кого? Ізраїль. Як на мене, краще вже, коли пишуть, типу, Free Ukraine, Free Palestine, аніж писати Free Palestine під відео з Україною і максимально гейтити Україну і нашу війну, а ще тим паче підтримувати Росію в нашій війні, коли ти підтримуєш Палестину. А це... Типу, краще вже підтримати Палестину і Україну, аніж писати тільки одну річ. Дякую, що я не достала. Коротше, тому це просто якесь золото я знайшла.
де реально от люди з різних країн, і вони усвідомлюють, що це не ок писати такі тупорилі коментарі. Тому що до цього тільки погані бачили. Просто ви бачили переписку на сервісі. Вона просто куча разів відправляє цих всіх і просто фу, як вони на кумарі, як вони такі ой-ой. Ну, це вже Таня від себе додала. Ну, так. Коротше, топ, лайк, дякуємо за поширення. Тому що якби це зробив хтось з України, його б не сприймали всерйоз. Тому що є купа українців, які пишуть, я ще чавкаю, які роблять відео на англомовну аудиторію, і вони залітають англомовним людям, але чавкаємося, рубаємо. Але мукбанг. Знову залітають ось ці палестиновці, які пишуть, типу, та, у вас не війна, та у вас там нічого не відбувається, та ви там пізніше і так далі. О, зараз взагалі не тема, бо я просто згадала дуже смішне відео, мені вчора траплялось. Я повинна вам його розказати. Знаєте, Порошенко завжди, коли бачиться з дітьми... Дає свої цукерочки. Окей. Фух. Ой. Ти ж козирій пішла. Ну. І, коротше, є купа відео, де він дає дітям цукерочки. Цукерки Рошен. І мені трапилось відео, де якийсь геній зробив. Щас просто. Ну. Якийсь геній зробив відео, де там зворотня перемотка, тобто де не забирає. Там написано, здаємо назад зеленоботи. Типа дітей. Папаточка. Фух, дякую. Ой, знайшла. Це, по-моєму, ще, я не пам'ятаю, я вже останній раз ми знімали подкаст 4 місяці тому. Я вже не пам'ятаю, про що я там розповідала. 4 місяці, здається, наче півроку пройшло. А, ну. Ніхуя. Ну, бо ми знімали ще до нового року, це, а зараз встановлюється. Ну, коротше, інші люди. Ще раз, той коментар, де якийсь вестер написав «You guys are dying for nothing». Ну, переклад. Ви вмираєте ні за що. Тобі. І там йому відповіла дівчина, типу, ти вмираєш. Знаходили, пише, український знать не обов'язково, все равно ні з ким, крім часті України і маленьких діаспор за границями не поговориш. Але я не віжу цей аргумент, тому що, ну давайте тоді взагалі ніякі мови не вчити, окрім англійської. І то англійською тебе теж далеко не всюди зрозуміють. Ну а як тоді взагалі мови існують? А російську всі будуть знати. От це як мій одногрупник вчора Дімочка. Мені писав. Так. Дімочка, привіт. Він буде дивитися? Мені, здається, він може подивитися. Ну, Дімка... Дімочка, знаєш, що ти йдеш на... І він просто після цього відео і злайк. Ну. А так, писав, типу, відео? Ну, от я говорю по-русски, і ніяких же проблем нет. Дімочка, ти є проблема. Що таке? Потім далі Порошенко. По типу такого. Зараз у тебе Мілку буде забирати. А я її з'їла. Правда в тому, що ми держава не вдаха і в майбутньому нас дійсно немає. Це ухилянти якісь кажуть. І дуже боляче дивитися, країна, яку я любила, просто зникає. Погоджуємось чи ні, не змінює реальність. Коротше, ну це знову. Це із розряду, давайте сядемо і будемо плакати, ну і нічого не робити. Це типу, ми програємо, ми нам не виграти. Ну якщо отак от сидіти і казати, то напевно дійсно нічого не зміниться. Таким, той факт, що всім все одно на нашу війну. Блядь, я ту рибу їсть. Я теж хочу рибу, якщо чесно. Ну. Всім по***. Дякую. Всім по***. Твій подкаст. Ні, я думаю, це вона мені та що рибу хоче. Ні, всім байдуже на нашу, кажи, що війну. Пишуть, що означає останнє. Росія намагається пояснити їх діяльність в Україні, як де на нацифікацію. І відповідь, о, точно, я забув, що вони це намагались зробити, лол.
Okay. Ну, це теж, типу, в більш позитивному ключі. Я про те, що у нас Україна щодня обстрілюється і практично щодня гинуть люди, а ну, людям... я вже й забув, що Росія напала. Так, тут коментар же про те, я вже забув, що вони намагались, типу, цією тезою виправдати. Вони ж кожен день міняють причину. Можу. Також, за оці моменти, і ще на початку повномасштабного, таке було частіше, коли робились відео російською, українці робили відео російською, і писали по типу, чому російською, чому не українською. І завжди знаходилися розумники, які писали, у нас свободна страна. От оце фраза, термін «вільна країна», оці російськомовні використовують тільки тоді, коли це стосується мови. Всьому останньому, що стосується влади і в цілому країни, то вони навпаки тільки засирають і кажуть, ось, і це ваша свободна страна. Так я ось про це і говорила, що вони виправдовують тим, що типа свободна страна. Так, ну так і є. Ви маєте право розмовляти вдома, якою хочете мовою. Але є закони, тобто те, про що я от це вчора говорила, вчора. Так, що вам, коли зручно, ви говорите про свої права, але забуваєте про зобов'язання як громадянина України. Що є офіційна мова, якою ви повинні вести роботу, повинна обслуговування бути українською мовою в навчальних закладах і так далі, і все тому подібне. Вдома хоч китайською. Ну все, в чому проблема? Якщо і ви повинні пам'ятати, що всі не зобов'язані знати вашу, як вони люблять виправдовуватися 10-ю статтєю про нацменшини. Ну так якщо ви відносите себе до росіян, до нацменшин, то ніхто не зобов'язаний знати вашу мову, до якої ви відносите себе по національності. Тобто, якщо до вас спілкуються українською, говорять, я не розумію російською, то людина дійсно може не розуміти і не зобов'язана її розуміти. Yes. Ось, і це було дуже популярно на початку повномасштабного, і десь в перші, може, навіть перший рік. А от потім фраза «чому не державною», «чому не українською», «чому російською» і так далі, вони почали відноситися до так званих уже, перетворили термін «патріот» на людину, яка найжахливіша. І зараз всі, хто питають, чому це відео там зроблене російською, то все одразу називають «Ой, патріот». І під словом «патріот» вони мають на увазі щось погане. Ось, і там знову мені випало якесь відео. І пише дівчина, чому російською? І відповідають, це весь твій патріотизм спитати, чому російською, а не державною. Зали вже. Вона відповідає, просто прикол в тому, що, що по таке чудове майбутнє в Україні можна і не мріяти, про таке, можна і не мріяти, якщо і далі половина нашого народу буде пропагувати окупантський язик. Ну, язик в лапках. Там написали «у воєнних спросі». Вона пише, чому ви перекладаєте свою відповідальність на воєнних? Оце ще переб'ю. Дуже багато оце. Взагалі-то у мене друзі, у мене знайомі. Ну, ми знакомі, це вже десь раз обговорили, казали. Так, ми багато вже говорили. І питають, при чому тут моя відповідальність, а вам по факту відповідати нічого, скільки російськомовних парней там воюють за нас, мій отец, кстати, це... теж. Єдина народ бухелянт. Нема чого відповісти, а те, що вони нічого, крім, а взагалі-то там воєнні теж розмовляють на русском, ну, я більше нічого не чую. Так. Так кому що немає відповісти? Ми тут говоримо про національну свідомість і важливість української мови в Україні, і єдине, чим вони захищаються, це воєнними, які говорять російською. Вау! І пишуть, оправдала Нік. Іди на... Який Нік? Я завжди, коли так пишу, Львівські різдвяни. А, типа... Фортеця Львів. О, знаєте, що я можу вдогонку? І ось написали якраз фортеця Львова. Що вдогонку? Зараз дуже багато відео, я вискажу на цю тему. Дуже багато відео зараз з вулиць, як там співають пісні. Угу. І зараз найбільше це з Одеси, з Львову, угу, і з Івано-Франківська. Ну, ось це такі декілька основних міст, звідки такі відео.
І от мені там ще з Львова попадало, там з Івано-Франківська, з Ужгорода. Це дуже вайбові такі, знаєте, відео, де реально просто от просто випадково зібрались люди, там якісь музиканти і грають українські пісні, там підспівують. І це так, знаєте, душевно. Я би дійсно хотіла побувати в такому місці, де ось так от випадково просто зібралися. І всі разом, українці, які до цього не знали один одного, це просто випадкові люди, ось так от там проспівали якусь українську пісню. Це зроблю. Я то коли була у Львові рік тому, і це просто навіть словами не описати, коли ти там вживу знаходишся, це просто шмурахи по тілу. Тобто це дуже круто. Так. Особливо, коли це українські пісні. Дуже хороша атмосфера. З Одеси найчастіше це трапляються відео, де співають українські пісні, але старі, які російською мовою. І дуже, от коли це дійсно так, от коли трапляється відео з Одеси, ти заходиш в коментарі, там типу. Правильно, ти не знаєш, що буде завтра, треба жити останні, там, останніми днями, наче там завтра не настане, така класна атмосфера і так далі. Якщо відео трапляється десь західніше, західніших міст, це просто ти туди заходиш, це просто у нас війна закінчилась. А чому ми радіємо? Типу на повному серйозі. Це для мене звучить це як сарказм, типу. Але люди дійсно пишуть, типу, чому ви радієте? Вам не стидно, там хлопці гинуть, а ви стоїте співаєте. Я думаю. Ну, я взагалі не можу прийняти. Ну, ось я це, ми говоримо з подкасту подкаст, але реально, мені здається, що ці люди вважають, що ми реально повинні сісти, просто ось так от жити життя. І нічого не повинно відбуватися. Ну, але це так не працює, нам же, ну, я не знаю просто. Ну, у них ракети прилітають. Так, і типу, одразу видно, що, типу, війни у вас немає. Єдь. По-перше, в других містах так само відбувається, просто що стали якісь музиканти там пісню поспівали. Потім це ще пишуть, а де ТЦК? Це просто. Ну, коротше, мене це дуже дратує. І ще, от нещодавно вам присилала, виклали, прилітало у Львів і потрапило не в школу, а біля школи, і там вибило вікна, і там є пошкодження. І там виклали відео, де просто фотографії, там навіть не було ніяких ні слів, нічого, просто там, типу, наслідки прильоту такого-то дня. І там просто фотографії. І там це відео, там пару лайків тільки було, і там от єдиний коментар, це там, типу, ви це Харкову скажіть, чи щось типу такого. І, типу, що посміялись над цим. Люди, здається, забувають, що ну, це все Україна. Куди б не прилетіло, це ворожа атака. І, типу, просто ну, є сам факт, що є прифронтові місця, куди ну, логічно частіше прилітає, але це не значить, що ну, небезпека є всюди. Ну. Так. І так само прилітає в інші області, і там теж гинуть люди. А там... Воздушних трі... Куратурша, як це? Воздушні тривоги, короче, я не пам'ятаю, як куратурша каже. Нету, вони живуть собі, як нічого не бувало. І найголовніше, що... люди забувають. А, взагалі сюр. Мені недавно потрапило відео, там, здається, з Ужгороду відео, просто ось там, не знаю, якась центральна вулиця, просто там, знаєте, люди відпочивають, ходять день на вулиці, і просто так все знімають вулицю, без подпису, ну, без надписів, без нічого. А, просто те, там дівчинка, здається, виклала, що просто люблю Ужгород, чи щось таке. І там в коментарях люди пишуть, а я втратила думку, що написала. А, ну ось про це пишуть, що а що, тут війни немає, що люди просто так ходять. І найголовніше, що я хотіла сказати, що здається, люди забувають. Ну, типу, ми вже сказали про те, що це ненормально говорити про те, що а у вас війни немає. Це добре, що хоч десь в Україні менш-більш безпечно. Цьому треба радіти. А по-друге, люди забувають, що в західних містах дуже багато внутрішньо переселених осіб, які хочуть відчути себе в безпеці. Там дуже багато військових навіть на реабілітації. Люди чись про це забувають, що навіть якщо ми, повертаючись до те, що там стоять там ввечері музиканти, і всі разом там співають якусь пісню, люди забувають, що там можуть і військові теж бути, і просто люди, які хочуть там порадіти життю, ну... Знову за цю переписку. От вона відповідає. От мені дуже цікаво, чому російськомовні звертаються до нас російською. Чому ви так впевнені, що я розумію ваш язик? Він пише. Перевод для кого существує? Якщо ти хочеш, тоді говори на українському. А я буду говорити на такому язикі, на якому хочу. Скобочка є. І далеко не всі патріоти. Ну, по тобі видно, що ти не патріот. І вона пише, ой-ой-ой, чемодан вокзал Росія в такому випадку. Мені ще дуже часто трапляється, коли кажуть, що, а от,
я говорю на русском, я больше патріот, аніж ті, хто розмовляють на українському. Думаю, боже. А те, що ви принципово відмовляєтесь розмовляти українською, каже лише про те, що ви клоун. И він, и это аргументы, русский язык существовал до появления населения, которое сейчас там. И не переживай, если мне надо будет, то поеду, но не в Рашу. А ой, куда? Ще пам'ятаю, присылала вам відео, де, типу, а чому виїзд з Росії там, в іншу країну коштує, там, ну скажімо, там, $100, я не пам'ятаю. А виїзд з України в, коротше, за кордон, типу, там, $10,000. Напевно, тому що в Росії не оголошена війна. І, мабуть, тому що це Росія на нас напала, а не ми на них. Ні, котик, вмикай свої мізки. Я, до речі, мені вчора втраплялося відео, там, де які саме більше оці авіа... Як це називається? Катастрофи? Ні, не коли літають. Рейси? Так, да, авіарейси. Я там дивлюся, типу, Київ, Харків, Київ, Львів, я думаю, чого? Я тільки, знаєте, не знаю, вже з цією війною, я думаю, тільки за кордон їздить. Коротше, щось мене вже, знаєте, смувається, ці всі штучки. Дочки. А, типу, по Україні є? Да. Під час війни? Шо, та, до війни! А, я ж думаю. А. Ти що, прикалуєшся? Да, прикалуєшся? Да, зараз у нас тут політає. Да, а мені недавно випадало відео, де, типу, фільтр, як летить літак. І там це зняла дівчина, так, типу, от, в Україні пустили літаки, і там в коментарях, це зрозуміло, це, це очевидно, що це сарказм, і там люди в коментарях на повному серйозі пишуть, от, там, дуже багато жартів, типу, це Зеленський виїжджає ховатися, або там, боже, у нас в Україні війна, вони на літаках катаються, коротше, там просто в коментарях. От, знаєте, це, мені здається, люди, які в фейсбуках сидять, і які вірять всьому, що там їх пости якісь написані, це так само. А скільки ми знаєте, що зараз трохи позитиву згадала? У мене є дисципліна соціальні... О, згадайте мене! Відрахувати, Наташа. Соціологія масової комунікації. Значить, ми розбирали контент-аналіз, соціальні комунікації. І там ми шукали приклади, які дослідження проводилися за допомогою контент-аналізу. І я знайшла одне дослідження про те, як досліджувалась кількість української в соціальних мережах. І там це дослідження проводилось в 2019-2022. Коротше, там десь 2 роки до війни і 1 рік. А, ні, 1 рік. Коротше, неважливо, проводились дослідження. До війни і після війни. І там, ви знаєте, як ви думаєте, скільки відсотків українського контенту було в Ютубі до війни? Відсотків 5, хай буде. А ти до 10. Ти вгадала 5. Ну, коротше, 5% взагалі уявляєте, скільки це відсотків контенту в Україні? Скільки було російського? Зараз цей відсоток зріс в Україні до 45%. Ну, це вже краще, ну, так, але треба більше. Ви, якщо прочитали це дослідження, там реально ти читаєш і думаєш, у нас прогрес, типу, до повноштабного це просто якийсь жах. У нас, ну, там могло бути української, ну, не те, що менше половини, там її взагалі ось так от було. Зараз же в Інстаграмі це 90%, навіть трохи більше, 90% всього контенту робиться. Потім TikTok і яка вона ще платформа є? Ну, коротше. Twitter, YouTube. Так, що у них теж там десь 80-90. Потім там були по областях, в Києві 90% теж весь контент, який робиться, він робиться українською. Потім дуже зріс відсоток за останній рік в Одесі, і там тільки не зростає відсоток там Запорізька, Харківська, Херсонська, тобто там, де є були окуповані або є окуповані, ну, по зрозумілим причинам. Ось, тому ось так от, ну, такі дослідження дають зрозуміти, що ми в правильному напрямку. Так. Ось, і далі ти мені додала, щоб ти спросило,
І от ось одразу починають писати: «Лучше покажи випуску з банка, скільки задонатила уже вояка». Тобто, коли людина починає писати про важливість української мови, люди одразу переходять на: «А скільки ти задонатив?» Це їхня любима тема. Ось, також зараз багато блогерів, які... Скільки там фото? Блогерів, тіктокерів. Я, мені здається, такий коментар, що на українському із села, що ли? Мені здається, я не бачила таких коментарів. Я не знаю, навіть скільки там. В ВК. Так, да, реально. Ось, а мені нещодавно потрапило. І нещодавно теж декілька, буквально декілька днів тому, мені здається, теж натрапило на якихось блогерів, я їх ніколи не бачила. Але, судячи по коментарям, вони коли знімали контент російською, потім вони на якийсь час зникли, а зараз почали знову знімати, але вже українською. І там, блін, я не додала цей коментар, я, може, знайду. Теж там щось типу, чому ви на, типу, що ви на українському начали, чи щось типу такого. Russian aesthetic, оце коли знову про російську естетику, блін, написували всяку поїду. І там коментарі росіян, зрозуміло, що дуже багато. Радует глаз. Іди на крокус. Ра-та-та-та-та. За крокус взагалі не будемо згадувати, там, в принципі, немає нічого такого цікавого. Дуже велика втра-та-та-та-та. Мало людей. Я, до речі, писала свій коментар під цих Google картах. Ти знаєш, що це втра-та-та-та-та? Це від російської пісні. Іди на Аліса, ти зрада їм. Та ви побачите. Ну, ви не побачите. Це синок тобі так тупе? Ну так! Да. Ні, це він так стрибнув. Ні, ось це зараз ще тупе. О, ну, вийшов! Поспав! Мітігри! Що він такий злий? По-русски, пожалуйста, поросячу мову не розумію. Ну, не розумію, він знає слово. Да. Вас ніхто не жаліє, навіть Америка прекращає поставки, а РФ, техніка на фронті, все новіє. Весною увидиш результат. Ну, навіть вже якось не чіпляє. Вообще наоборот было. Вы над пленными и убитыми насмехались, а вот мы уже в ответ. Неприятно, правда же? Себе. Це ж ми в окупованому Донецьку проводили парад полонених, де в них можна було кидати все, що завгодно, що на. Ну, взагалі, не те, що конвенціями заборонено, це я не знаю, додуматись до такого, це ми. Да, це реально, і ми окупували їх територію. Неприятно, правда ж? Іди на мальчик. Одразу видно, що твоя мама тебе не любила. Краще б ти залишився на... Став, став, потом посмотриш. От мені ще дуже сміюсь щоразу, коли вони пишуть щось по типу: «От, такого-то числа». Вони там щось писали: «Такого-то лютого ми там, типу, наступаємо на Україну». І там всі росіяни чуть ли не флешмоб якийсь записували. Типу, да? Так. Я про це дізналась тільки потім, там щось мені якесь відео вибило, типу, з нарізками. Як росіяни знімали: «Ось, такого-то числа ви побачите нашу міць», там і так далі. І нічого не сталося цей день. Найгірше, це коли ще й Україна... Можна витягнути? Та тронулась бідність. Найгірше це коли ще й українці пишуть, типу такого, як пишуть: «Та поплач, крихітко, Росія та росіяни – наші брати. Так, причинили багато болі, але серед них є і нормальні православні брати». Ці православні брати. Добре перекладач спрацював. Так, от... Молодець, перекладачем вмієш використовуватися. Так, в більшості випадків це, скоріш за все, росіяни, які просто перекладають на українську і намагаються, пишуть, коротше, ху всяку. Так, ще прикриваються православністю. Іди на... відносини там якоїсь країни з іншими країнами. І там, типу, там всякі смайлики і так далі. І там була за Македонію, і там з Росією не дуже. Бро у Росії біф з Македонією, і там відповідь: «У Росії біф з кожним». І там якийсь індус відповідає: «На-а, не з усіма». І йому відповідають: «Так, лише з хорошими країнами». І він пише: «З яких пір...» Мені здалося, тут не good, типу countries, чи що це? Countries. Да, а з good комунізмом.
я думаю. Ну, коротше, і пишуть, з яких пір корумпований Захід став хорошим? Даже ми такого не чекали. А хто тоді не корумпований? Індія? Блін, а я далі, походу, не скрінила, чи я видалила ті скріншоти. Коротше, у них там дуже серйозний, довгий... Там був діалог, де цей індус захищав Росію і казав, що, типу, Росія... Типу, коротше, оце стандартне, що Захід поганий, а Росія хороша. Індусів теж ми кенселимо, бо вони підсоси, коротше, російські. Та там проблема не тільки в їхній підсосі Росії. Ось. Вже твої коментарі. Тебе будемо кенселити? Та куди? Ще раз, швиденько, випало мені відео, воно там, воно дуже сильно залетіло, це росіянка, яка живе в Канаді, і вона зробила відео про те, типу, що коли пішла на манікюр. А, за російський манікюр? Так. Мені ось вона випадала, і потім ще декілька. І ти кожен раз, коли ось такі відео, типу, що за російський манікюр, що там американки в захваті, які там гарні російські манікюри, ти заходиш на аккаунт, а там прапор Росії. Тобто це сама росіянка просто... Снимаю, і ти думаєш... Вони сусуть самим собі. Покань себе не похвалиш, і ніхто не похвалить. Виклала. І там ще вона написала... Чи з фільтром гламур? Покажи себе справжньо. А без фільтрів? Слабо? Чи ми комплексуємо? Так це вона навпаки, типу, росіянку показала. Точніше, вона там написала за... типу, дівчина з... Аліса коментарі. Не питала. Eastern Europe. Eastern Europe. Де ми живемо? В Україні. Дома. Східна Європа? Східна Європа. Я ухилян. Don't speak Ukrainian. І там це росіянка. Це росіянка. І там вона говориться про російський манікюр. І вона написала дівчина з Східної Європи, але для вестернів вже не існують люди ні з України, ні з Білорусі, ні з Румунії, ні з Молдови. Тільки існує Росія. Для них всі європейської зовнішності люди, блондини з голубими очима, росіяни. Це росіяни. Я заходжу в коментарі, і там найперші коментарі це «Боже, які росіяни гарні! Боже, ви бачили українських дівчат? Боже, вони такі гарні!» Коротше, там і українською, і написала англійською. А уявіть, якби це був не Russian manicure, а Ізраїль манікюр. Типу, наскільки б ізраїльський манікюр, навіть якби він просто називався ізраїльським, наскільки б його закенселили у той час, як російський манікюр не банять ні. Я написала, і мені тупо почали відповідати, люди теж вестерні, і пишуть, Боже, оце ви вмієте політику вплести. Росія бомбить Україну кожен день. Звісно, я буду приплітати політику. Це для вас. Ви живете в безпечних країнах, і у вас все ок, і ви можете писати політику приплітаєш. Іди на. Коротше, і мені написала росіянка. А як ви свої фрі Палестина? Ви підконуєте? Все понятно. Сорі, ти хотіла якось підвести. Так. Що мені оце відповідали. Ти можеш мене вирізати. Я тебе виріжу повністю це відео. Ютуб сам це зробить. Ну, не в цьому випуску. Я відповіла мені росіянка, паніку, все понятно. А у мене нік називається Бандерівець. Спочатку я взагалі відповіла москалів, не питали, мені TikTok заблокував. Я написала до не питала. Зато якщо вони пишуть хохли або ще щось погірше, то нормально. TikTok все припускає, ніяких порушень не знайдено. І потім я ще, по-моєму, щось написала, щось по типу кус, і знову заблокували їм. Коротше, кус. Що це значить? Kill yourself. Типа скорочення? Да. Це вбий себе. А, все. English. Так, але зараз TikTok, якщо написати кус, то теж вже блокує. TikTok? Ну, китайська програма. Коротше. Просікли. Так. І там... І хтось з Ізраїлю теж мені відповів, там, типу, хтось написав, типу, а яким боком тут взагалі Ізраїль? Типу, що ви настільки тупі, що до це приплітаєте? Мені пишуть. І там відповів цій людині, якась людина з Ізраїлю, типу,
я сам з Ізраїлю, але я сам не зрозумів, лол. І я йому відповіла, типу, я про те, що коли щось стосується Ізраїлю, неважливо, що його одразу блокують, у той час, як Росія є терористом, і коли щось стосується Росії, то всім абсолютно ок з цим. І він, ця людина мені пила, типу, так, так, я зрозумів, але, типу, своїм коментарем ти нічого не доб'єшся. І я пила, типу, так, я вже це зрозуміла, я його видалю. І я його видала, тому що я зрозуміла, що мені стане, ну, реально, нічого не зміниться від мого коментаря, мені лише будуть написувати, яка я тупа. І все. Це тупі вестерни. Все. Це все. Все. Підводимо підсумки, гайз. Коротше, там ще дуже багато чого, що я можу говорити. Ми насправді, мабуть, навіть не половини пройшли з того, про що я хотіла поговорити і що хотіла б говорити. За те, що відбулося, може ви б***ти свої позакриваєте, те, що відбулося за останні 4 місяці. Тому хоч щось, хавайте те, що є. Все, дякую за перегляд цього відео і побачимося у наступному.